Всім привіт на каналі Тимур 11 ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «100 фактів про числа, комп'ютери і програмування». В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали першу частину. Ми прочитали повністю тему, яка називається «Один радянський комп'ютер працював тільки на воді». Сьогодні нас чекає тема, яка називається «Бездротовий зв'язок і пам'яткою Проданського короля». Ну що, поїхали? Бездротова технологія Bluetooth дає змогу комп'ютерам та електронним пристроям обмінюватись даними, як от фотографіями, музикою чи відео через радіохвилі. Назвали її на честь короля, який правив Данією в 10 столітті, Гаральда і синьозубого Гормсона. Король Гаральд прославився тим, що об'єднав племена з різних регіонів у єдину країну, яку тепер називає Данією. Ніхто достеменно не знає, звідки в нього взялось таке прізвисько. Згідно з однією з легенд, король поїдав стільки чорниць, що один з його зубів поцінів. Бездротова технологія Bluetooth з'єднює між собою різні пристрої. Гаральд об'єднав групи людей. Винахідники помітили цю подібність і назвали свою технологію на його честь. Символом бездротової технології є Bluetooth, де комбінація гаральдових ініціалів. Ну от і все. Ми прочитали повністю тема, яка називається «Бездротовий зв'язок і пам'ятка Проданського короля». В наступній серії нас чекає тема, яка називається «Люди мають право на онлайн-здобуття», так чи ні? Але це може будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур 11 ТВ. До побачення!